Я не думаю, що при нинішньому українському уряді, як і при попередньому президентові, буде якийсь прогрес у виконанні Мінських угод. Хоча б тому, що про це публічно говорить сам президент Зеленський, віце-прем'єр Резніков, який відповідає за роботу в контактній групі з врегулювання ситуації в Україні. Також про це говорить міністр закордонних справ України Кулеба. Глава Министерства иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, конечно же, отреагировал на заявление МИД РФ Сергея Лаврова об отсутствии прогресса и исполнении Минских соглашений. И вот что сказал глава нашего ведомства. Мені особливо прикро читати ці слова міністра Лаврова саме зараз, коли Україна докладає як ніколи багато зусиль саме для того, щоб врегулювати конфлікт, принести мир, деокупувати свої території. Вы помните, когда президентом Украины стал Владимир Зеленский, в России ликовали, и в Санкт-Петербурге даже из конфет Рошен слепили его картину. Разочаровались или что? Я, знаєте, оці всі пара ситуацій довкола Зеленського, чи він, чи проукраїнський, чи промосковський і так далі, вони, ці всі ситуації повинні діагностуватися діями самого Зеленського. От дія, слова, це і слова. А які дії? Дії – це Кравчук і Фокін. Угу. Він дістав з нори оцих двох старих тхорів, які все своє життя політичне, вони завонювали і вигризали мізки людям своєю діяльністю. Це люди, які глибоко ненавиділи і ненавидять Україну. Але сьогодні сталася подія, яка знову ж таки проявляє як лакмусовий папірець наміри Зеленського, вірніше Путіна, через Зеленського і через Резнікова. Я маю на увазі виступ Резнікова сьогодні на Верховній Раді України. За оцією всією патетичною патокою, за оціми патетичними словами була одна фраза, яка, власне, і проявляє наміри і оці глибокі думки і бажання Зеленського, Резнікова і Путіна. Що іменно? Це фраза про те, що, як сказав Резніков, виступаючи на Верховній Раді, 4-й пункт постанови Верховної Ради про місцеві вибори, або, вірніше, неможливість проведення місцевих виборів на деяких місцинах, на деяких місцевостях Донбасу, не відповідають мінським домовленностям. У нас есть этот синхрон, давайте просто один раз послушаем, чем 100 раз об этом говорить. Выведите, пожалуйста. Але якщо парламент України зможе проявити колективну мудрість і ухвалити якісь інші рішення, які підкреслять сприйняття Україною Мінського процесу як наразі безальтернативного майданчика переговорів, який підтвердить повноваження української делегації і продемонструють довіру до неї. Таке рішення дасть важливий сигнал нашим західним партнерам та міжнародним посередникам з ОБСЄ. Воно б розширило поле маневру для нашої роботи в трьохсторонній контактній групі. Тим більше, що згадана постанова де-факто зникне як чинник після 25 жовтня.